Ребята, хотіла поділитися сьогоднішнім відкриттям, що я сьогодні поняла. у нас було знає по роліко про Данилає про сказання, більш 2500 років назад. Проїзне пророчество у наше время є, то присказання чітко описано, що буде в последні дні все сказано совпадає за со временем, в якому живемо. Сейчас ми. Воно все ми бачимо, що воно все совпадається до цього, все до цього що присказав Господь із Данилом показувалося, що буде, що буде. Господь Ісус Христос чітко предупредив нас о великі знаміння. З неба прямо перед його пришедстя. Ну, що він придав знаймені? Коли в його время прийде, він придив, що в нас зразу буде знамені до цього всього до цього, і буде падання, зв'язки, до цього всього. Получається, і з цього зірки буде тоді до крові це небо, це всього буде. Ну, І після того. Христос, тоді прийде до нас. А як іще говорилося в одному, я запам'ятала, що якщо де... буде 10 праведників, ти порушиш цю страну. Якщо буде 10 праведників, то ні, все одно не порушить. Він даже Не то, що 10 праведних, якщо буде двоє, він теж до цього не порушить цих. То, що... ну, є. А якщо немає, то звісно він. Земля пострадає, і ми должні понімати цього, що воно все збувається і все йде. І ми должні поняти, що до цього. Ребята, я вам скину туди роличок, крусилочку, щоб ви дивились старше проталчення. Це моє відкривніше, я поняла.